Слава Україні, шановне панство! Я думаю, що у вас всіх фантастичний настрій сьогодні, після новорічний, і тому ми поговоримо про одне слово, яке є фокусом дуже поширених людських емоцій. Це слово зараз інтенсивно і активно ширять у соціальних мережах, і тих, які пишуть бридкі, відворотні, злі, недобрі, брехливі, поганські коментарі, тих людей чомусь називають англізмом «хейтери». Неважко здогадатися, звідки взялося це слово, поза як в англійській мові «хейт» – це є ненависть, і як іменник, і як дієслово. Відповідно, особа з допомогою суфікса «р», що утворена від цього слова «ненависть» чи від інфінітива «ненавидіти», нашою мовою називається «ненависник», а англійською мовою називається «хейтер». Але позаяк значна частина нашого суспільства не володіє елементами культури мови і забруднює свою мову різноманітними словечками, то у їхньому лексиконі чи словниковому запасі дуже високу продуктивність має ось цей новоангліз, я б назвала, хейтер. За такими ненависниками, чи по-англійському хейтерами, чи гейтерами, ми можемо спостерігати і у нас на YouTube-каналі у коментарях, а також на Facebook-сторінках, чи на Telegram-каналі, чи на Instagram. Саме соціальні мережі запустили новоанглізм «гейтер» у московському варіанті «хейтер», тому що московити не мають звука «г», а українці мають і звук «х», і звук «г», і звук «г». Тому, якщо слово є в англійській мові з буквою, що передає звук «h», то, звісно, що український слід передавати через «г». Але чи потрібно нам вживати ось це слово «гейтер» чи в московському варіанті «хейтер», якщо ми маємо такі прекрасні українські відповідники? Отже, називаю вам українські відповідники. Ненавидець, ненавидник і ненависник. Ви, звісно, знаєте всі слово «ненависник». А я вам нагадаю ще два красивих слова «ненавидець», «який же ж ти ненавидець» і «ненавидник» – прекрасне слово, утворене за допомогою дуже поширеної словотвірної моделі на «ник» у нашій мові. Так само, як і «ненавидець» – поширена словотвірна модель на «ець». Але наша мова має ще крім оцього ненавидець, крім ненавидник і крім ненависник, ще одне слово, яке передає емоцію несприйняття людини, чи ненависть до людини, чи ще якісь неприйнятні почуття у ставленні до когось. Це інфінітив «гудити». І відповідно від цього інфінітива «гудити» ми утворюємо такі прекрасні українські слова, як «угудник» за аналогією до «ненависник», як «гудило» і як «розгудець». І що ми тут бачимо? Ми бачимо ту саму словотвірну модель, модель на «ник», модель на «ець» і ще додана модель на «ло» чи на «ило», якщо долучати інфінітивний суфікс. Отже, шановне панство, чи потрібна нам оця емоція чи оце почуття, що вкладається у слово «ненависть»? Звісно, що так. Велика Леся Українка, а це рік її 150-ліття, казала: «Мене любов ненависти навчила». Любов і ненависть – це принцип батарейки. Плюс і мінус запалюють цей світ. Без цього плюса і мінуса не було би руху і не було би змін. Апостол Павло каже про це також дуже цікаво. Нехай любов ваша буде нелицемірна, любіть добро і ненавидьте зло. Якою розкішною барвою запалилося тут слово «ненависть». А тепер я вам процитую когось такого грандіозного. І якщо хтось з вас перший у коментарях відкриє автора тих слів, подарунок від мене не забариться.
Я надішлю колективну монографію нашу катедральну, у якій є розділ «Мій про англоварваризацію в сучасній українській мові». Отже, цитую, а ми слухаємо, відчуваємо, насолоджуємося, подивляємо, захоплюємося, підносимося силою і красою нашої мови. Там, де є наше розкішне слово «ненависть». О Боже, я тобі молюся, але любити ворогів, пробач мені, я не навчуся. Я твердо вірю, Боже мій, лише святий вогонь, ненависть, пірве з кайданів нарід мій і поведе його до слави. Хто автор тих слів? Отже, любіть добро і ненавидьте зло. І не витрачайте свою енергію на коментування усіляких нецікавих істоток і плазунів. До зустрічі в наступному «Проти англізмі». Будьте здорові!